Здравствуйте, мої маленькі і дуже маленькі телеглядачі. В ефірі «Корнієві казки» і мене звати дядечко Корній. Матусі дуже часто кличуть своїх малюків: «Ти мій зайчик, ти моя рибонька, мій маленький горобчик». А як називають вас, матусі? Як колись називали? Думаю, після сьогоднішньої історії ви згадаєте і напишете нам. Ева Василевська. Зайчиня, що любило лічити. У мами зайчихи була купа дітей. Найстарший зайчиня, середнє зайчиня, молодше від середнього зайчиня, маленьке зайчиня і нарешті найменше зайчиня. Усі вони були діти, як діти. Бігали на випередки, перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайчиня нічого цього не робило. Воно лічило. Бувало, сяде біля нори, і йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе стонога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми станішками, а зайчиня вже лічить. Одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще й сказати «че», як стоноги і слід прохолов. Ну і нехай, думає зайчиня, вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайчиня навшпиньки, озирнулося навкруги, неподалік у ямці гніздечко. У гнізді на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайчиня, тепер можна спокійно полічити, адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше, та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко, че? У цей час щось засвистіло в повітрі, і жайворонок швидко-швидко, махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрив яєчка усім своїм тілом. «Що ти тут робиш?» – крикнув він зайчиняті. «Ти чого мої яєчка розглядаєш?» «Та я хотів!» – затинаючись прошепотіло зайчиня. «А чи воно було трохи боягузом?» «Нема чого тобі тут робити, іди грайся собі!» – суворо наказав йому жайворонок, підгрібаючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайчиня геть, голову повісило, виходить, нема чого йому полічити. Дивиться, аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна, багато-прибагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка розсипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить, зраділо зайчиня і заходилося швиденько лічити зерна. Тільки надолічило до 4, як раптом. Над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, закликотіло, і прямісінько на нього звалилося з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фр-фр-фр-фр-фр полетіли геть. Прикро стало зайчиняті. Так прикро, що воно аж заплакало. Пішло додому, лягало на своє місце біля стінки, лежить та й сопе від образи. Увечері повернулися додому всі зайченята. Найстарше зайчиня, зайчиня, молодше від середнього зайчиня і маленьке зайчиня. Поїли вони, відпочили і ну знову гратися. Захотіли зайченята пограти із найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло, друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало. Але зайчиня ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха. Кинула всі справи, узяла зайчиня на колінка. Та й стала заколисувати. Лежить зайчиня на колінах у мами зайчихи. Затишно, тепло, очі самі так і закриваються. А у отворі нори шматок неба видніється. Синій, синісінький, і весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішила зайчиня. Усі до єдиної зірочки полічу. І почало. Одна зірочка, друга зірка, третя зірка, чи... сказала мама зайчиха своїм зайченятам. Тихіше! Наше найменше зайченя заснуло. Тепер ви знаєте секрет, як приспати маленьких. Можна полічити зірочки або баранців, або волосинки на котику. Можна лічити все, що завгодно. І не забудьте перед цим поставити вподобайку під це відео і підписатися на нас у соціальних мережах. А можливо, ви знаєте малюка, або матусю, або татуся, які не знають, як заснути. Можете порекомендувати їм цю добру історію. Теплих, казкових, арифметичних снів.